Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо комплект компонентної акустичної системи від компанії Alpine, модель S2S65C. Динаміки розміром 16,5 см, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас документація, інструкція знаходиться. І ось так все у нас запаковано. Тут у нас знаходяться два низькочастотні динаміки, два твіттера і монтажний комплект у нас знаходиться в нижній частині. Тут у нас дроти підключення з фільтрами частот, вони же кросовери, проставочні кільця, додаткові чаші під твіттер. І також монтажний комплект. Динаміки номінальною потужністю 80 Вт, максимальна потужність 240 Вт. Монтажна глибина динаміків 57,7 мм. Доволі важкі динаміки, масивні магніти. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків 88 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.